Великий звіт у мерії. Головні розпорядники бюджетних коштів Миколаївської міської ради сьогодні відзвітували про те, як вони витрачали у 2017 році гроші з міської скарбниці. Робили це публічно. На захід запросили усіх бажаючих. Також велась онлайн-трансляція наживо. Розпочав звіт департамент фінансів. Так, минулого року до міської скарбниці надійшло майже 4 мільярда 180 мільйонів гривень. Корзина доходів міського бюджету наповнена на 52,3% за рахунок податків, зборів та інших неподаткових платежів, що формують загальний фонд. Потім до слова запросили департамент праці та соцзахисту населення. Його очільник Сергій Бондаренко відзвітував. Пріоритетний напрямок у роботі – це соціальний захист атовців. Також говорили про житлові субсидії. У 2017 році їх отримали 67 тисяч миколаївських родин. Основні завдання, які вирішує служба департаменту, це перш за все виконання державних програм, далі обласні програми і наша міська програма «Соціальний захист», на виконання якої передбачено було в минулому році 117 мільйонів гривень. Чи не найбільше протягом години тривав звіт освітян. Олена Зав'ялова, заступник начальника профільного відомства, повідомила, фінансування минулого року збільшилося. Додатково дали 345 мільйонів гривень. Протягом 2017 року сформовано бюджет галузі, обсяг якого із внесеними змінами на кінець року склав 1 мільярд 131 мільйон 167 тисяч гривень. Витратили кошти на харчування дітей, на медикаменти, ремонт та оздоблювальні роботи. Після доповіді жваве обговорення викликали наведені цифри. У вашому отчеті прозвучала для мене удивительна цифра, що на питання дітей було потрачено 203 мільйони гривень. На одній із останніх бюджетних комісій, тоді ще начальник управління, говорив про те, що питання дітей в школах і садах стоїло місту 78 мільйонів. Скажіть, будь ласка, откуда з'явилися ці 120? Значить, по поводу питання, я приношу свої звинення, я дуже волнуюсь, я дійсно ошиблась. 53 мільйони 928 тисяч гривень. Я ошиблась. Після звітували управління культури, департамент житлово-комунального господарства, управління спорту та адміністрації районів. Всього 21 установа. Тривав публічний звіт протягом 8 годин. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.